що, друзі, головне знайти нам вихід на кригу. Це вже четверта перша крига. Трошки моровці зміцнили те, що було, і крига стала там, де її не було. І, власне, сьогодні вибрали ми день, щоб до обіду порибалити на одній із заток міста Києва. У мене сьогодні риболовля з гідом, гід Андрюха і пакет. А ну дивись, там. Води багатько дали, да. Каже, що зайти зранку без проблем, а от ввечері вийти, оце проблема дійсно. Адже воду штовхають дуже сильно. Ну? Ага. Прикольно. Ну, тож треба там шукати. Хоч слідів нема. Що, будемо першими? Ого, тут можна так нормально на жопі з'їхати. Що? Ой-ой-ой. І проїду, і так красиво проїду. Де його побігти? Нахер його знає, товариш майор. Нічого, нічого. Зараз трошки походимо берегом, пошукаємо. Сподіваюсь, щось дознайдемо. Андрюха таку нормальну паличку взяв, щоб... Хватив, так, ящики. Ну, я так зрозумів, це ти взяв, щоб цей, в лунці шугу знімати, так? Да? Да, да. Чекай. О, Андрюха красава. Ну так. Да. Треба. Ну, ось ми і на кризі. Наче норм. Вітаю вас, друзі. Мене звати Володимир Воротняк. Ви на моєму каналі. Сьогодні ми відкриваємо першу кригу. З Андрюхою. Вон Андрюха маслає. А от, будемо ловити на безмотилочку. Ну і зараз давайте потрошку перевіряти ці місця, які минулого року Андрюсі давали досить непоганий результат. Треба так отуди. Туди, так? Туди, да? Туди. До дідуся. Ну, Андрюха воно зловив вже акунчика, бачите? Він такий глазурований акунчик. Андрюх, до речі, питання від підписників. Чому стається такий феномен, що по відкритій воді на спінінг, коли ми з тобою ловимо, ну, неважливо, з тобою, не з тобою, рибу в більшості випадків випускаємо, а от таких досить дрібного величі розміру акунчика взимку забираємо? Ну, я вважаю, що він більш-менш підмерзає ну, майже зразу, тому що його відпустиш, що забереш, то шараки з'їдять, чи коти з'їдять, чи... та й посмажити. Інколи можна, я думаю, взяти декілька штук, багатько ж ніхто не бере. Ну да, ну да. З десяток взяти, щоб посмажити. Да. І, друзі, я вам скажу, що навіть невеличкий окунчик, якщо його порівнювати, зимовий варіант і літній варіант, вони відрізняються досить суттєво. Адже влітку він, ну, такий там миршавий, худий, такий, ну, не дуже веселий, це по-перше. А по-друге, що він і зберігається влітку набагато гірше. І ти приносиш додому вже, ну, не рибу, а щось таке
Щось таке, так. Да. От, а взимку приносиш додому свіжеморожені, свіжеморожені, глазуровані. І можна непогано посмажити. До речі, є дуже багато варіантів, як чистити окуня взимку. Про них я розкажу, мабуть, що у подальших відосах є в мене методика. Ну, а зараз давайте будемо ловити. От вам і перша нормальна покльовка. Іначе окунець непоганий такий. Занадто я розпустив катушечку. О, це вже рибка. Угу. Була. Була. Була рибка, але наразі її нема. О, це вже є. Іначе такий окунець більш-менш. Принаймні, мені здається. Да. Да, такий, дивіться, гарненький. Гарненький, непоганий. Перший на сьогодні. Спінінговий варіант. О, окунчики. Та ну, це щось якийсь зовсім, зовсім малесенький. Що вам сказати, друзі, наче так щось і покльовує. Розмір єдине, що, ну, такий не найбільший в цьому світі, але тим не менш. Тим не менш щось клює. Ну, це знов дрібний. Це щось занадто дрібний. Цікаво буде потім згодом перевірити, що буде на балансир на мікробчик. Як він буде реагувати. Використовую, до речі, сьогодні безмотильну вудку з 25-сантиметровим ківком. Дуже вона мені подобається, вона більш універсальна, ніж з більш коротким. За рахунок того, що сам кивок можна регулювати в залежності від глибини. Він у мене був відрегульований на глибину. От, і я його трошечки підігнув. От він, бачите, в мене майже рівний зараз. А був такий досить закручений. Адже на... Ого! Самого дна. Ну добре, давай. Адже на глибині... Щось там сіпає. На глибині по зубах. На глибині супротив води вносить корективи у гру без мотилки. Тому треба підлаштовувати під саківок. Де що ж таке, ну? Я помітив, що окунь більшого розміру отак от трошечки задовбує. Дрібнота вона зразу сідає. А окунь трошки більшого розміру, він оце сіпає, дріпає. Але це не точно. GoPro снимай видео. GoPro снимай видео. То я кажу, ледь-ледь чіпляється, а тут бачите, як повністю з'їв. Але розмір такий, що зовсім не дуже. GoPro снимай видео. О.
Вот вам и балансир. Вот вам и балансир. Вот вам и балансир за жопу. За жопу окунця. Вирішив перевірити луночку на мікробчик, на балансир. Інколи, як кажуть великі знавці балансирів дрібних, що на мармиху навіть, ну на безмотилку, він навіть клює гірше, ніж на власне балансир. Це цікаво, дуже цікаво. Я ще не попадав на такий кльов, щоб він клював на балансир краще. Але сподіваюсь, колись то попаду. До речі, сьогодні я перевіряю нову вудку. Також мій товариш робить, Льоша Красько, під баланси. Вона схожа з вудкою, на яку я ловив попередню риболовлю, балансировочно. От, але одна відмінність – це котушка. Котушка тут більш проста. Ну і, власне, чому б ні. Вона менше трошки важить. О, покльовка була, нічого собі. GoPro снимай видео. GoPro снимай видео. GoPro снимай видео. О, все вже по-чесному. Але також, бачите, розмір невеличкий зовсім. Ну, сподіваюся, що буде ще й величкий. Прикольно, прикольно. Балансирчик працює. Хочеться зробити більшим розмір окуня, який клює, але якось так виходить, що він навпаки меншим стає. Ну нічого, це лише початок. Ще в нас є кілька годин сьогодні на риболовлі. Бачу. Рибалка, воно трошки далі. Судачка взяв на баланс. Я, до речі, на судачка цього року ще не виходив. О, покльовка. Нічого собі. О, і сіла рибка. Тиба. GoPro снимай видео. І знову безмотилочка. Знову безмотилочка на тих лунках, де тільки що ловив балансиром. Ну, ви бачите, з перших же закидів, з перших опускань окунчик відзивається. Окунчик відзивається, це дуже добре. Дуже добре. Але розмір його невеличкий. Дуже хочеться
гарного вчепити. Чесно кажучи, друзі, звик я до більшого розміру окунців. Але я розумію, що тут, ну, прямо в самому Києві, на затоках, на таких досить запресованих, малорибних, вірогідність зловити окуня великого значно нижча, ніж десь на затоках Десни. Тому ловимо те, що клює. І сподіваємось на те, що нам сьогодні повезе. І гарного окуня ми все ж таки зловимо. На безмотилку, на балансир будемо пробувати, будемо змінювати місця. Часу трошки є, погода гарна, морозець, вітру майже нема, так що комфортно ловити, все добре. Хто там у нас живе? Яке дно шикарне, де ми ловимо, ну? Ну, окунчики. Окунчики. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. О, бачиш, плаває. Угу. О, пливе на камеру. Дивись. От паразит. Слухай. Круто видно. Досить стрімко переміщується, бачиш? Це каже про те, що він зараза активний. А я навпаки, бачиш, кажу, що. Мені здавалось, що він на місці стоїть. І глибинка пішла. Що у нас на глибинці? На глибинці в нас нічого. GoPro снимай видео. Це трошечки більшенький оконець. З більшої глибини. Ай-яй-яй-яй-яй. І зійшов у лунці. Гарненький був. Гарненький. Отакий, як перший. Шкода. Шкода, що зійшов. Шкода, що зійшов. Неприємно це. Так, а ще неприємно, що я в себе вузлик знайшов. Треба обов'язково перев'язати зараз. Без мотилку, адже на тонкій жилці навіть маленький вузол може, ну, може завершити процес життєдіяльності нашої без мотилки. Ну і зараз, до речі, вам покажу, як я в'яжу. Ось у мене така без мотилочка, бачите, лісотка називається. Досить важкенька. Роблю наступним чином. Роблю звичайний вузол до кінця, не зажимаю його. Продягаю у вушко нашої безмотилки жилку. Притискаю до того вузла, який я не затягнув. Роблю декілька обертів, це оберта 3-4, а потім протягую в це вушко і виводжу в ту петлю, яка у нас нова з'явилась, і затягую. Це рапаловський вузол, називається він Rapala Knot, воблера такими вузлами в'яжуть. І що в нас на виході вийшло? Ось така петля, на якій надягнута безмотилка. За рахунок цього вона має більше ступінь вільності і суттєво краще грає на дні.
Так, целенько мені подобається. Тут живе гарно окунець. Принаймні, я сподіваюся. Я сподіваюся щиро на це. Від гри залежить все. Якщо у вас поганий кивок, погана вудка, то яка б гарна не була без мотилка, все одно провести її гарно ви не зможете. От і окунь, який може у вас клюнути, він не клюне. Тут мотиля нема, тому вона так і називається, снасть без мотилка. І приголомшує окуня і змушує його клюнути саме гра. Оп, є. Є. Невеличкий, але є. Попередній був гарний, але дивіться, як взяв. Повністю заковтнув. Ну, це нам каже про те, що все ж таки активність окуня є. Маленький відпущу. Будемо чекати на трошки більшого. Показує себе. Да, показує. Є хороший? Ні, хорошого нема. Ну можете підійти подивитись. Бачите, скільки. Ну, що я вам, блин. Где там мелкий ходит, а где хохнет? Перемешка голову, а где хохнет? Его просто снимаю видео. Вон, бачите? Окунці. Окунці на місці. Це перша лунка з такою кількістю окунів. Ну, слід спробувати. Розмір невеличкий, але тим не менш їх багато. І вони досить активно ходять, зараза. І не стоїть, пливе. Да. Пливе і так, нормально пливе. І багато їх, дуже багато. Дуже-дуже багато. В камеру дивляться. Попроси моє відео. Окунчик. Декілька лунок пройшов і там нічого не було. Нарешті знайшов місце з активним окунцем. Бігає. Підійшла стайка, підійшла зграйка. З кожного опускання є активність, це круто. Розмір невеличкий, але сам факт, що без мотиля, без нічого, майже у будь-якому місці, де є окунь, можна наловити їх доволі непогану кількість. Любить окунь без мотилку, дуже любить. Ковтає так непогано. У Андрюхи сьогодні було замовлення на окунців. Так що будемо виконувати його. Попросимо моє відео. Що, трошки більшенький чи що? Андрюха, це те, що ти хотів. А? Да. Отак, друзі, ще й плотвичка влетіла. На, це тобі подарунок. Ні, з дна. З дна. Ну що, друзі, ось наш сьогоднішній улов за
десь години дві. Невеличкі окунці, плотвичка проскакує, але хочу вам сказати, що на безмотилку окунь клює досить непогано. Головне знайти його і, ну, звичайно, що хочеться завжди знайти гарний розмір. Сьогодні ми знайшли дрібний, але половили досить непогано. От. Відпочили, ну і час повертатися до буденних справ. Ну, що вам сказати, друзі, мабуть, непогано ми половили, принаймні мені сподобалось, кльов гарний, але окунець дрібний, нічого страшного. Головне, що ми за цю перерву дотижневу зрозуміли, що руки в нас ростуть з правильного місця, водку з нас ніхто ще не забув, як робити правильно, трошки потренувались. Добре. Да. З вами був Володимир Воротняк, з вами був Андрюха. До зустрічі тут, на моєму каналі. І, звичайно, що підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть коментарі.